участь у волонтерській роботі або проявляєте інші види громадської активності. Тому що, як член журі, я можу сказати, що оцінювалося дуже прискіпливо. Члени журі перевіряли кожну кандидатуру, тому я впевнений, що тут зібрані 10 найбільш активних учнів, 10 найбільш активних студентів, 10 найбільш активних молодих науковців, які не просто там гарно вчаться, а також і поширюють в суспільстві і своїми діями, поширюють ідеї гідності та свободи. Сьогодні якраз